Уявіть собі початок 80-х років минулого століття. Холодна війна у розпалі. З одного боку залізної завіси створюють найшвидші суперкари у світі та перемагають у легендарних гонках. З іншого боку намагаються зібрати бодай якийсь сучасний сімейний автомобіль для масового покупця. І раптом ці два абсолютно різні світи перетинаються у таємній угоді. Що може бути спільного між німецьким виробником розкішних спорткарів Porsche та масовим радянським хетчбеком ВАЗ-2108, відомим на міжнародному ринку як Lada Samara? Ви здивуєтеся, але цей недорогий та масовий автомобіль розробляли ті ж самі інженери, які створили культовий Porsche 911. Це не вигадка і не маркетинговий міф. Це реальна історія великого інженерного контракту, яка назавжди змінила уявлення про бюджетні авто Східної Європи. Сьогодні ми розкриємо всі секрети цього проєкту. Ви дізнаєтеся, які саме деталі вигадали німці, чому виробники роками приховували деталі цієї співпраці, як конструктори боролися з технологічним безсиллям та на що треба звертати увагу, якщо ви вирішите торкнутися цієї історії сьогодні. Наприкінці 70-х років світовий автопром переживав глобальну революцію. Передній привід та практичний кузов хетчбек ставали новим стандартом для компактних машин. У Європі панували такі бестселери, як Volkswagen Golf та Fiat Ritmo. На цьому тлі застарілі класичні моделі із заднім приводом, які випускав завод у Тольятті, виглядали як експонати музею. Для збереження валютного експорту терміново потрібна була принципово нова машина. Проте місцеві конструктори ніколи раніше не створювали серійні передньопривідні платформи. Вони не мали ні досвіду, ні потрібних технологій, ні обладнання для випробувань. Тоді керівництво проєкту звернулося до іноземних фахівців. Інжиніринговий центр Porsche у місті Вайссах погодився на співпрацю. Німцям потрібні були гроші після нафтової кризи, а замовник отримував доступ до найсучасніших європейських розробок. Так розпочався проєкт під кодовою назвою «Гамма», який тривав понад 3 роки і коштував мільйони німецьких марок. Західні інженери підійшли до справи з німецькою педантичністю. Вони отримали завдання створити сучасну машину, яка зможе успішно продаватися у Великій Британії, Франції, Німеччині та навіть Канаді. Що ж саме зробили фахівці з Porsche? Список їхніх допрацювань вражає. По-перше, вони повністю розробили головку блоку циліндрів для нового двигуна. Саме завдяки німцям мотор отримав особливу форму камери згоряння та оптимальний нахил клапанів. Це забезпечило високу потужність та економічність. По-друге, інженери зі Штутгарта особисто налаштовували підвіску, рульове управління та кінематику. Вони проводили довгі місяці на своїх випробувальних полігонах, домагаючись того, щоб машина керувалася як справжній європейський хетчбек. Навіть аеродинаміка кузова проходила ретельне випробовування у вітровій трубі Porsche. Форма переднього бампера, нахил лобового скла та дрібні дефлектори були розраховані для зменшення опору повітря та зниження шуму. Більше того, німецькі фахівці розробили дверні ручки, опрацювали рівні кутові швидкості приводних валів та створили 5-ступінчасту коробку передач. Вони навіть випробували та схвалили нову систему змащування двигуна та радіатор охолодження. Проте створити досконале креслення – це лише половина справи. Справжня драма та інженерні муки почалися під час запуску автомобіля у серійне виробництво. Німецькі конструктори буквально схопилися за голову, коли побачили реальний рівень технології на заводах-постачальниках. Багато рішень Porsche були просто занадто складними для місцевої промисловості. Наприклад, німці наполягали на використанні якісних м'яких пластиків у салоні та сучасних шумоізоляційних матеріалів. Але виробники приховували той факт, що в країні просто не існувало потрібних хімічних компонентів. У результаті інноваційну панель приладів почали штампувати з найдешевшого та найтвердішого пластику. З часом під дією сонця та морозу він вигинався та починав нестерпно гриміти під час руху. Це породило знамените та сумнозвісне прізвисько салонне брязкальце.
Також німці вимагали застосування якісних гумових ущільнювачів та обов'язкового цинкування кузовних деталей. Але технологію цинкування сильно спростили заради економії коштів. У результаті кузов, який у теорії мав служити десятиліттями, став найслабшим місцем машини. Незважаючи на всі ці спрощення та заводський брак, автомобіль вийшов дійсно унікальним для свого часу. Головний плюс Самари – це її керованість та динаміка. Завдяки розробкам Porsche машина дуже чітко реагує на поворот керма, впевнено тримає траєкторію у швидкісних поворотах та має чудову аеродинамічну стабільність. Для свого часу це був справжній інженерний прорив. Другий плюс – це простота конструкції та висока ремонтопридатність. Двигун об'ємом 1,3 або 1,5 літра вийшов дуже надійним та невибагливим до якості пального. Автомобіль отримав високий дорожній просвіт та чудову геометричну прохідність. Це робило його ідеальним для поганих доріг. Також до беззаперечних переваг можна віднести місткий багажник та трансформований салон. На західних ринках Самара спочатку продавалася дивовижно добре, адже покупці отримували керованість Porsche за ціною найдешевшого базового авто. Але мінусів та типових проблем у машини виявилося не менше. Найголовніший мінус – це жахлива якість матеріалів та збірки. Електрична система у цій моделі стала справжнім жахом для власників. Постійні окислення контактів у блоці запобіжників та проблеми з задніми ліхтарями стали сумнозвісною класикою. Шумоізоляція у машині практично відсутня. Скрипи панелей, стукіт у дверях та шум від арок супроводжують кожну поїздку. Гальмівна система вимагає постійного обслуговування, а коробка передач на перших версіях мала вкрай слабкі синхронізатори другої передачі. Якщо сьогодні ви вирішите знайти такий автомобіль як класику, молодий таймер або просто цікавий проект, звертайте увагу на ключові проблеми. Насамперед шукайте корозію. Кузов іржавіє миттєво та усюди. Особливо уважно перевіряйте передні склянки амортизаторів, рамку лобового скла, пороги, підлогу та кріплення задньої балки. Обов'язково перевірте стан кріплення передньої підвіски, так звані кронштейни-краби. Вони виготовлені з силуміну і часто тріскаються навіть від незначного удару об перешкоду. При огляді двигуна перевірте компресію та відсутність протікання мастила з-під розподільчого валу. У коробці передач перевірте чіткість вмикання кожної швидкості. Для колекціонерів найціннішими є експортні версії перших років випуску з так званим коротким переднім крилом та коричневим салоном. Саме в цих версіях збереглося найбільше оригінальних німецьких рішень та якісних запчастин. Цікавий факт полягає в тому, що співпраця з Porsche не обмежилася лише цим цивільним хетчбеком. Пізніше німецькі інженери створили легендарний гоночний болід Самара Т3 для участі у пекельному ралі Дакарі. Цей автомобіль мав центральне розташування двигуна, систему повного приводу від суперкара Porsche 959 та потужний опозитний мотор. Цей ралійний монстр неодноразово посідав призові місця у найважчих марафонах планети. Це остаточно довело, що потенціал німецької інженерної думки був просто колосальним. У результаті світ отримав автомобіль дивовижних контрастів. З одного боку чудова інженерна думка та геометрія від провідного європейського бренду спортивних машин. З іншого боку жертва економії, бідності матеріалів та низької культури виробництва. ВАЗ-2108 залишається вкрай цікавим пам'ятником світової автомобільної історії. Він яскраво показує, що відбувається, коли передові західні технології зіштовхуються з жорстокою реальністю застарілої промисловості. Дякуємо за перегляд цього випуску. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та обов'язково пишіть у коментарях, чи знали ви про ці німецькі секрети у звичайній Самарі. До нових зустрічей у наступних історичних відео.